Серед багатьох громадських організацій у Луцьку особливо привертає увагу Фундація регіональних ініціатив. З такою структурою, як сьогодні, вона працює з 2017 року. Головною метою організації є підтримка активної молоді міста. Уляна Кашепа, голова Луцького осередку, описує детальніше діяльність ФРІ. Фундація регіональних ініціатив, власне, це всеукраїнська молодіжна громадська організація. Вона є аполітичною, нерелігійною, неприбутковою відповідно. І вона займається розбудовою молодіжної політики через кризму проєктної діяльності і має за місію створити певну критичну масу молодих людей, які є свідомими і відповідальними, і які своїм прикладом спонукають інших до розбудови країни. Громадським організаціям, які є незалежними від держави, досить складно знаходити кошти для своїх проєктів. Леонід Корнієнко, член ФРІ, зауважує, що це особливо складно, коли політична ситуація в країні постійно змінюється. На мою думку, ФРІ аполітична, перш за все, тому що політична ситуація в Україні доволі нестабільна. І якщо ФРІ почне отримувати підтримку якоїсь партії, якоїсь політичної сили, то суспільна думка про цю політичну силу буде формувати суспільну думку і про нашу організацію. Ми не хочемо бути пов'язані з жодною організацією. Саме тому ми і незалежні. Хтось прийшов, щоб розважитися, хтось – знайти друзів, а хтось хотів змін. Немає значення, чому люди приходять у ФРІ. Важливіше те, чому вони там залишаються. Кожному з них організація дала можливість розвивати себе. Від дівчини, яка просто навчається в університеті, робить домашку, якийсь НДЗ, я перетворилася в проєктного менеджера, який не страшно організовувати п'ятиденний табір для майже сотні людей на якомусь озері, домовлятися з людьми, лобіювати навіть свої інтереси. Тож це якраз таке поле для розвитку, яке дає тобі шанси для помилок і не сварить за них, чого не зробить жодна будь-яка інша робота. І мені це точно подобається, і я буду продовжувати рухатися в цьому ж напрямку. Змінюючи себе, людина тим самим змінює суспільство. Цей процес є безперервним. Він потребує зусиль, часу і залучення нових ініціативних людей. Саме така активна молодь сприяє стабілізації демократії в Україні. Спочатку я вбачав у ФРІ якусь таку платформу для розвитку себе особисто, роботи в команді, організації якихось проєктів без ресурсів взагалі, коли ти маєш шукати все з нуля. Але потім я побачив не тільки це, я побачив таку величезну базу людей, які готові вставати, міняти суспільство і казати «Хеллоу, ми тут є в Україні». Якщо ви будете робити з країни цієї якусь дивну штуку, ми покажемо, що у вас так просто не вийде. Другий важливий напрямок, який реально змінює Україну, це правозахисний напрямок. Ми показуємо суспільству, що ми не мовчимо і ми можемо захищати свої права. І ми є навіть якимось таким авторитетом і прикладом для більш лінивих, менш свідомих людей, що ми в цій країні чогось варті і ми можемо робити життя таким, як ми хочемо. Я думаю, ФРІ однозначно впливає на суспільство в позитивному напрямку. Ми згуртовуємо людей, в нас організація стає все більше і більше людей. Це і учні, і студенти, і ті вже, які працюють. І вони хочуть щось робити. Я бачу в їхніх очах вогник, тому що вони ходять на збори, вони відвідують наші заходи, вони активні. І це не може не радувати, тому що є хороша тенденція, що все-таки в Україні будуть позитивні зміни до того, щоб ми досягли все ж таки тієї демократії і миру.